На цих кадрах 23-річний Владислав вже приплив назад до берега з собакою, якого врятував від смерті. Ще вранці молодий чоловік приїхав до Дніпра з Києва у відрядження. По обіді з другом вирішили пройтися парком та почули сильне скавучання. На середині озера тонув собака. Я розумію, що от ще пару хвилин і вона утоне. Вона один раз упала під воду, провалилась, потім другий раз. І в цей момент я зрозумів, що мені потрібно щось робити, і я поплив. Влад з другом Денисом викликали рятувальників, та витратити цінні 3 хвилини на чекання не змогли. Адже на березі невпинно плакала власниця песика породи шнауцер. Владислав зняв із себе зимову куртку і пірнув у крижану воду, де вже 10 хвилин знаходився пес на прізвисько Мотя. Ми спочатку подумали, яка це дворняга, але після нескільких метрів мы видели женщину, которая бегала и очень сильно волновалась с ремешком. И хозяйка уже этой собачки, она уже сама начинала снимать куртку, уже хотела сама нырять, у нее просто уже было глубокое отчаяние. Владислав підтримував Мотю у воді поперед себе, та вже біля берега чоловік не зміг вилізти. На щастя, рятувальники прибули вчасно і надали усім першу допомогу. Героя обігріли та оглянули лікарі, а собаку повернули власниці. І хоч Владислав героїчно вчинив, рятувальники кажуть, це було дуже небезпечно для нього. Насправді небезпечно, тому що мінусова температура, переохолодження тіла, в будь-який час він міг би зазнати дуже великих ушкоджень, простуди, це як мінімум запалення легень. Вже до кінця дня рятувальники нагородили Владислава подякою за мужність та героїзм і вручили подарунки. І запросили до лав ДСНС. Від головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України у Дніпропетровській області хотілося б нагородити Шпаченка Владислава Володимировича за його героїчний поступок і врятоване життя. Аліна Мирко, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий». Це буде пам'ятний знак.